Хотіла б я піснею стати, усю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть уж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем гибким. Лунали б тоді мої мрії, і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі ясніє, гучніші, ніж море гучне.